Вітаю вас. Це «Після мова» на телеканалі СК1. Я Ірина Степаненко. Політичний сезон в Україні у розпалі. У нас в студії відомий політик, голова політичної партії об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий. Вітаю вас. Дай Боже здоров'я, всім доброго дня. Рада вас бачити знову в Житомирі. Дякую. Минуло 5 місяців з нашої останньої зустрічі. Вона була 1 червня. Тоді у нас був такий урбаністичний форум за участю львів'ян. Проходив в Житомирі. Сьогодні у нас теж важливий захід, дискусійна панель про майбутнє України. І знову ви у нас. Чим особливий цей захід? З чим приїхали сьогодні? Я привіз дуже крутих спікерів. Приїхала Оксана Сироїд, яка сьогодні говорить про безпеку, про оборону, про зовнішню політику. Приїхав Єгор Соболєв, який голий нерв боротьби з корупцією. Приїхав пан Данченко, пан Мірошниченко, люди, які представляють економічний блок. Приїхав Василь Гацько, лідер партії «Демальянс» разом з нами. Приїхав Олег Березюк, буде говорити про гуманітарну частину. Загалом це все розмови про майбутнє. Якою має бути Україна? Як її збудувати успішно? Що для цього потрібно зробити? Маючи оцей досвід, ми сьогодні приїхали і представляємо наше бачення, наші доктрини по кожному напрямку. Знаєте, багато є різних політиків, але наша сила в тому, що ми маємо готових майбутніх міністрів. Якісних, фахових, які прийшли вишкіл парламентом останні 4 роки. Але до цього вони ж ніхто не був у політиці. Вони не були ні депутатами, ні міністрами. Вони були просто класні в журналістиці, в громадському житті, в підприємництві. І вони після Революції Гідності пішли самопоміччю в політику, здобули унікальний досвід. І сьогодні вони готові працювати на серйозних посадах і будувати цю державу, тому що вони є чесні. А це сьогодні запорука номер один. Тобто, ви хочете сказати, що у Житомирі це така собі презентація вашої команди Андрія Садового, який на початку жовтня заявив, що йде в президент. Правильно розумію? Це є ті люди, які допомагають мені по кожному напрямку гуртувати людей. Тому що в економіці ми маємо дуже багато відомих економістів. У гуманітарному блоці є сотні мудрих, талановитих людей. Але ці люди, які прийшли вишкіл парламентом, вони, знаєте, розуміють дуже багато середини, вони процеси розуміють. Тому вони будуть навколо себе об'єднювати людей і допомагати мені в цьому. Щодо рішення йти в президенти. Коли у вас журналісти запитали у 2014 році, чому ви не йдете в президенти, ви сказали, ще не час. Що принципово змінилося за ці 5 років? В 2014 році? Ну, якщо я не помиляюсь, я пам'ятаю це інтерв'ю, і я зафіксувалася. Це правда. Пішла самопоміч в парламент. Я, чесно кажучи, мав велику надію, що ця коаліція, яка тоді утворилася, вона буде мати довге життя. Тому що після розстрілів, після вбивств людей, ніхто не посміє красти, дурити. Але так не сталося. І ми пережили сміттєву блокаду у Львові. І ми маємо великий жаль серед українців. Минулому році 1 мільйон людей виїхали за кордон. І я, знаєте, не можу стояти збоку, спостерігати, коли країна втрачає свої можливості. Саме страшне – це втрачається довіра людей. Я хочу йти, вертати людям довіру в Україну, побороти корупцію і зробити технологічну модернізацію країни. Я маю досвід. Я не можу стояти збоку, тому що мене моя совість замучає. А в 14-му могли стояти збоку? В 14-му році я, як і ви, напевно, всі голосували за діючого президента. Ми вірили, що Україна буде мати успіх, що ми будемо мати сильну економіку, сильну армію, що ми будемо бити ворога. А за ті роки ми тільки кожного дня чуємо слова, а не маємо дій. Тобто тоді, в 14-му, коли всі вже не просто відчули, на власні очі побачили реальну загрозу, коли почалося збройне протистояння і ми бачили втрати, політики об'єдналися, зняли амбітні корони і об'єднались довкола однієї персони. Зараз у нас ситуація перед виборами теж складна, але вже трохи звикли, на превеликий жаль, звикли люди до втрат. Політики багато говорять про об'єднання, говорите про нього і ви. Тоді, 4 жовтня, коли ви заявили про те, що йдете в президенти, ви так само сказали, що готові, ви особисто закликали до об'єднання усі сили, які підтримують ідею рішучих змін. Усі сили – це які? Кого ви маєте на увазі? Це на сьогодні разом з нами Демократичний альянс, Василь Гацько. Ми в перемовинах з Риценко. В перемовинах? Звичайно, тому що в наступному парламенті треба мати більшість.
маючи посаду президента, без сильного парламенту, ти не будеш мати успіху. Має бути сильний парламент і сильний президент. Щодо Гриценка, уточніть, на цьому місці був Анатолій Гриценко не так давно в цій студії. Ми ставили запитання те ж саме щодо об'єднання, тому що без об'єднання перемогти неможливо, всі розуміють. Але Анатолій Гриценко говорив про те, що кілька років тому він пропонував вам злиття двох партій, коли у вас рейтинг був більший. Зараз пан Гриценко наполягає на тому, що у нього політичний рейтинг вищий і об'єднання можливо лише довкола нього. Що таке рейтинги? Ви питаєте людей, за кого вони хочуть голосувати. Більшість людей взагалі відповіді не дає. Рейтинги – це є такі, знаєте, проба взяти температуру по палаті. Головний чинник – це є довіра. Я переконаний, що пана Гриценка треба задіювати для політичного процесу, так само, як треба задіювати відомих інших людей. Я би дуже хотів, щоб дав імпульс в політичному житті України і Вакарчук, тому що він має... Вашу команду прийшов. Ви знаєте, це має бути команда України. Тут не треба говорити але про команду Садового. Один. Ви знаєте, сьогодні ми маємо листопад. Так. Ми маємо грудень, маємо січень, маємо лютий. Тобто ми повинні разом просто навчитися працювати, щоб ми мали спільне бачення, щоб ми вибудували спільну дорогу. І ми спільно перемогли. Тому що ми повинні перемагати на президентських виборах і на парламентських. Не можна сьогодні ділити. Моя задача – об'єднати всіх різними способами. Тому що це потрібно для України. І я це буду робити. Добре, що каже пан Гриценко на ваші ініціативи об'єднання, так само Вакарчук? По парламенту ми вже фактично маємо порозуміння, будемо рухатися разом. Раз. По дню голосування на президентських виборах, я думаю, також будемо мати спільну позицію. На сьогодні ми є в виборчому процесі, йдемо дорогою, але я переконаний, що ці дороги в кінцевому випадку зліються в одну. Тобто в першому турі ви підете окремо як лідери, а в другому турі хто вийде? Ви знаєте, ми маємо ще час до офіційної реєстрації кандидатів. Так. Це буде на початку січня. Я переконаний в своїй перемозі. Я переконаний в цьому. І Анатолій Гриценко – це людина, до якої я маю респект. Він, в принципі, багато доброго зробив. І я переконаний, що він ще дуже багато добрих речей зробить для України. Я готовий для цього своєї сторони прикласти максимум зусиль. Ви назвали Демальянс, назвали Гриценка, назвали Вакарчука. З ким іще йдуть перемовини? Чи достатньо? Ви знаєте, то навіть не мова йде про перемовини, мова йде про тих людей, з якими ти би був поруч. Тому що перемовини, вони мають свій початок, мають своє закінчення. Наразі ми маємо розмови, ми зустрічаємося, обговорюємо ті чи інші ситуації. Може, ми по більшості маємо спільні погляди на життя, розумієте? Тому що сьогодні важливо брати тих людей, які є чесними, які себе не дискредитували, тому що добрий будинок можна збудувати тільки з доброго матеріалу. Чому «Самопоміч» в 2014 році не брала нікого, хто був раніше депутатом Верховної Ради чи був міністром? Чому? Тому що вони своєю діяльністю і бездіяльністю довели Україну до біди. Україна була ослаблена і ворог захопив нашу територію. Тому ми їх нікого не брали. Ми взяли нових людей, які не мали досвіду у владі, але вони були лідерами різних середовищ. Сьогодні ми маємо в «Самопомочі» 26 депутатів. Кожен з них готовий завтра працювати міністром. Вони мають вишкіл, вони мають знання і вони мають фах. І вони мають віру в Україну. Це саме головне. З приводу об'єднання майже зрозуміло. По рейтингах. Рейтинги, ви вже трошечки окреслили своє ставлення до рейтингів, але нині вони в «Самопомічі», у вас, як у лідера «Самопомічі», невисокі. Ви знаєте, на виборах головним є довіра. От «Самопоміч» сьогодні, Садовий, мають одні з найвищих рейтингів довіри в країні. Це є той фундамент, на якому будується наступний успіх. Довіра. Зараз довкола ім'я і прізвища Андрія Садового вирує ще не вщух гучний скандал, і пов'язаний він з великою трагедією для всієї України і з смертю активістки Катерини Гандзюк, яка померла після 4 місяців мук важких, після того, як її облили кислотою в лікарні 4 листопада. І був оприлюднений аудіозапис, який ви визнали як власний, і в якому ви називали Катерину людиною, яка очолює корупцію в Херсоні. Багато було різних речей різких, але для об'єктивності можу визнати, що на своїй сторінці в Фейсбуці ви вибачились. Дозвольте
Зацитую, щодо запису «Голос мій», моя реакція була емоційною і неадекватною. Після публічних зустрічей з місцевими підприємцями в Херсоні, від яких я отримав інформацію, про яку йде мова в записі, запис від 27 серпня, шкодую, що так тоді висловився. Я прошу вибачення тим, кого це зараз стосується. З Катериною особисто знайомий не був. Доказів, які підтверджували б корупційні факти, про які мені говорили в Херсоні, я так і не отримав. Пане Андрію, ви досвідчений політик. Ситуація дуже неприємна і боляче зараз б'є по репутації і по довірі, про яку ви так багато говорите. Ваше вибачення оцінили ваші прихильники, але ситуацію скористались ті і ваші вороги. Знаєте, я сьогодні... Три питання. Будь ласка. Від кого була інформація по Гадзюк? Чи це були люди з самопомічі? Ні, це була зустріч з підприємцями міста, які мені вивалили дуже багато різної інформації. Вам особисто в вуха? Так, я мав спільну зустріч, публічну. Після цього я мав розмову з моїм товаришем, якому я емоційно висловив свої думки. Я не міг подумати в страшному сні, що, виявляється, мене пишуть в машині, на роботі, дома, і тепер можна брати будь-які компіляції. От ми з вами десь приватно будемо на каві говорити, а потім це видадуть в ефір. Вам це сподобається? Це друге питання, розумієте, по запису. Тих бандитів, жуліків, російську агентуру, які в нас в країні відкрито працюють, ніхто не рухає, а Садовий сьогодні найбільший ворог виходить. Я розумію, що такі правила гри. Пишіть, робіть все, що хочете, розумієте. Тільки я, незважаючи на це все, буду вимагати принципово, щоб знайшли тих нелюдів, які замовили Катерину, які замовляють напади на журналістів, на активістів, тому що ми не маємо сьогодні жодного розкритого вбивства і нападу. І, власне, Садовим пробують, знаєте, увагу відсторонити. Може, ви бачили, які були перші повідомлення? Що вони були знайомі, що це щось там було спільно. Я Катю в житті ніколи не бачив і не знав. І, власне, коли я був в Херсоні, ну, я приїхав в Херсон, маючи про Катерину дуже добрі думки, і вони мені лишилися, тому що я жодного підтвердження ті факти не отримав. Можливо, це також серед тих підприємців були люди, які хотіли мене вести в оману. Ми це дослідимо, це вже наша внутрішня робота. Але як працює сьогоднішня система, ви бачите. Замість того, щоб скеровувати енергію на пошук злочинців, до них Садовий сьогодні найбільша проблема. Але по Катерині, по цій ситуації, це 27 вересня, Катерина вже була в важкому стані в лікарні. І після емоційної зустрічі, чому у вас людини досвідченої не виникло бажання спочатку перевірити, а тому що в аудіозаписі, який ви визнали, ви даєте просто розпорядження не ліпити з неї героя, а викидати... Це є моя приватна розмова з одною людиною, яку ніхто більше не чув. Угу. Ви так думали? Я так думав, тому що я жива людина, я емоційний. Я можу і гостро деколи сказати, і таке буває. Я думаю, ви ще багато записів почуєте з моєю розмовою, тому що я так розумію, що мене вже пишуть багато місяців. З приводу пишуть. Ви так думаєте? Чи є ваше звернення в правоохоронні органи? Та я сьогодні мав розмову з керівником СБУ України. Будучи в Києві на Раді регіонального розвитку, я його спитав, а на яких підставах? Він говорить, в законі підстави є. Я говорю, слухайте, ну... Ми з Катериною сьогодні, з дружиною, так, знаєте, рано говорили. Так, може, в нас і в спальні, знаєте, встановлені пристрої різні, аудіо, відео. Це вже якось, знаєте, ну, переходить межі. Ну, він, правда, там, відійшов від прямої відповіді, але я розумію, що ці хами, вони на все можуть піти. Чи перевіряєте ви інформацію, наскільки вона достовірна, по Катерині? Йшлося про корупційні схеми. Це важливо, принципово важливо для всієї держави. На сьогоднішній день вона уособлення просто. Жертва активістка, яка стала уособленням безкарності. Я не отримав підтвердження жодним корупційним діям з її сторони. А перевірки були? Тобто звичайно, ви перевіряли це? Звичайно. Я попросив підприємців, надайте мені інформацію. Мені ніхто ніякої інформації не надав. Угу. Банально просто. Тобто мене... Просто, напевно, хотіли використати в якихось інтригах наперед спланованих, тому що, знаючи, як я гостро реагую на корупційні дії, можливо, там і була людина, яка, знаєте, це спровокувала. Тому що, якщо зараз подивитися, той це говорить, Садовий емоційно висловлюється, зараз Садового записують і в потрібний момент видають в ефір. Як ви прогнозуєте розвиток подій подальше? Ну, фракція «Самопоміч» і наш представник в комісії, яка створена, буде вимагати об'єктивного розслідування справи по Катерині. Дуже важливо, щоб злочинці були знайдені і покарані.
Тому що в нас деколи когось і лапають, а в нас ж нікого не карають. В нас же великий спектакль, який називається боротьба з корупцією, боротьба з злочинністю. Назвіть, будь ласка, хто сьогодні є в тюрмі з тих бандитів, жуліків, які грабували і грабують? Хоч одне прізвище можете мені назвати? Ні, на жаль. Ще один факт, яким вас б'ють. І будуть це робити далі. Львівське сміття сьогодні, це словосполучення, стало давно політичним. Зустрічаючись з вами 5 місяців тому, ви фактично як мер святкували перемогу, тому що саме того дня зранку ви підписали угоду про отримання 35 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку на будівництво сміттєпереробного заводу. Але проблема зі сміттям у Львові давно. І це закидають вам ті люди, які вас намагаються аналізувати. Навіть не рік і не два блокади. А ви на посаді вже 12 років. Чи були у вас спроби раніше розв'язати цю проблему? Якщо були, то чому вони не вдалі? Я думаю, що були спроби в усіх містах нашої країни. І всі чекали на таких, знаєте, богатирів, які прийдуть з грошима, інвестори, збудують завод. В тому чи іншому місті. На превеликий жаль, ніхто не прийшов і не збудував, тому що не було економічної доцільності. Коли тонна утилізації вартує орієнтовно 2,5 євро в Україні, а в Європі це від 40 до 180 євро, коли немає економіки, ніхто тобі заводи будувати не буде. І, власне, маючи підтримку Європейського банку реконструкції та розвитку, маючи підтримку європейських фондів екологічних, ми сьогодні вже провели перший етап тендеру. Визначено 11 самих крупних світових компаній, які зголосилися будувати завод, і з них зараз буде визначено 4-5, які вже будуть між собою змагатися за ціну. І цей завод, який ми плануємо збудувати у Львові, він буде один з перших в Україні. Ще харків'яни мають хорошу динаміку. Польща має 180 заводів на сьогоднішній день. Я би дуже хотів, щоб цей досвід, який ми маємо, також використав і Житомир, і Полтава, щоб всі інші міста були чистими. Тому що без якісного поводження з відходами діла не буде. Інше питання, а чому це сталося? Самопоміч в парламенті перейшла в опозицію, підпал полігону у Львові, блокада вивезення фізичного відходів, і мені роблять пропозицію, дають мені угоду. Хто? В адміністрації президента людина, яка має повноваження це робити. Дають мені угоду, там сторона А, сторона Б. Коротко вам можу охарактеризувати предмет цієї угоди. Самопоміч переходить під підпорядкування інших людей в парламенті, і тоді всі питання блокади у Львові знімаються за декілька днів. Отаку угоду я мав підписати. Ніколи Садовий зраджувати не буде. Ні своїх колег, ні українців, які за нас голосували. У вас є ця угода? Звичайно, що є. І ми її покажемо громадськості однозначно. Просто мені соромно називати прізвище, тому що це дискредитує державу Україна, тому що такі речі недопустимі в цивілізованому світі. Говорити про європейські перспективи і сувати папірець первісного общинного ладу – це недопустимо. Це нижче плінтуса. Пане Андрію, ще одне іміджеве питання. Львівське сміття, окрім політичного, має побутовий характер прямий. Ми його бачили неодноразово на Житомирщині. Ви в цій студії говорили про те, що це не завжди зі Львова, а зі Львівської області. Але іміджево важливо мати розроблений механізм відшкодування збитків. От раз так сталося. Чи є десь приклад, коли за прибране сміття заплатив Львів? Дивіться, я неодноразово звертався до правоохоронних органів. Будь ласка, якщо хтось десь привіз якесь несанкціоноване сміття, порушуйте кримінальні справи, давайте фактаж, тому що є конкретні компанії, які займаються вивозом, і вони будуть покарані. Ми сьогодні, як місто, платимо 1 мільйон гривень обласній державній адміністрації тільки за то, щоб мати право вивозити відходи. Куди вони ті кошти тратять, я не знаю. Мільйон гривень на місяць чи на рік? На день. В день 1 мільйон гривень кожен робочий день. Така плата. Так колись татаро-монгольське іго робило, коли воно приходило до міста, робило облогу і вимагали данину. Отак сьогодні держава в особі обласної влади бере данину з громади міста Львова. Такі реалії.
Тепер щодо досвіду Львова, про який, яким ви щедро ділитесь, про який багато говорите, є багато роликів, якісних роликів в медіа, які ілюструють досягнення. Чим пишаєтесь найбільше і чим, що потрібно, на вашу точку зору, розповсюджувати на всю Україну? Насправді найбільше я пишаюся українцями, громадянами України, нашими львів'янами, тому що це їхня праця. Знаєте, добра влада та, яка не заважає. Ми дійсно маємо багато добрих речей, які можна у нас переймати. Ми мільйони, сотні мільйонів інвестували в інфраструктуру. Ми почали з нуля випускати у Львові трамваї, тролейбуси, електробуси. Тобто це робочі місця, які важливі сьогодні для України, щоб люди не виїжджали за кордон. Ми банально створили товариство «Лев», яке прилаштовує псів, котів. Ми прилаштували за останні 2 роки більше 2000 песиків, щоб ви розуміли. В сім'ї? Така, в нові сім'ї. Так, розумієте? Це є наша допомога учасникам бойових дій. Нас кожен, хто вертається з війни, отримує по черзі 100 тисяч гривень. І на кінець року це вже буде 2100 людей, які отримали по 100 тисяч гривень. Коли ми це впроваджували, я думав, що така програма буде працювати по всій Україні. Це вже більше 2 років. Тому що ми повинні поважати кожного ветерана, який пройшов війну. Ми повинні їх любити і шанувати, тому що вони ризикували своїм життям заради того, щоб ми тут жили. Те, що це справді потрібно, навіть не оспорюється, не оговорюється. Але 100 тисяч – це конкретна обіцянка. У масштабах держави це величезні кошти. Є ресурс у держави сьогодні? Дивіться, якщо місто це платить третій рік, ми платимо це, то в нас на кінець року вже буде 2100 людей, які отримують по 100 тисяч гривень кожен. Тобто в держави є? Ні, це місто платить, але це має держава платити, якщо чесно. Сьогодні ми з вами зустрічаємось 12 листопада. Відбувається форум регіонального розвитку. Матеріал піде в запису трошечки сплине часу. Ви були на ньому. Ми сьогодні чули багатьох посадовців, зокрема і генерального прокурора, який говорив про корупцію. Говорив про те, що вона не настільки велика, як про неї розповідають, але велика, ганебно велика. Велика і не настільки велика, важко співставляти ці явища. Де корупція у Львові, от Львівській області, де є тонкі місця? І з чого б ви починали, якби мали важелі впливу сьогодні вже? Найбільша корупція в державних органах влади. Якщо ви закриєте обласні державні адміністрації, то корупції буде менше. Якщо очистити прокуратуру, в першу чергу треба Луценка забрати, корупції буде значно менше. Якщо ми хочемо подолати корупцію, треба однозначно вводити цифровізацію, обліковувати все, що можливо, щоб людський фактор був мінімальний. Ще одна хороша річ пропонується Єгором Соболєвим, щоб від конфіскованих коштів 25% йшло безпосередньо самим нужденним в Україні людям, що не відчували плюс від того, що йде боротьба з корупцією. Я думаю, що цю тезу треба буде достатньо серйозно дослідити, але вона має право на життя. Плюс, звичайно, очищення, тому що в кожному місті ви прекрасно знаєте, хто з поліції, з суддів, з прокурорів бере хабарі. Ви ж знаєте це в місті. Так треба зробити все можливе, щоб вони більше не працювали в правоохоронній системі, щоб ними та система займалася. І так само має бути в державі. А ви знаєте, хто у вас в області? Звичайно. Звичайно. Але для того, щоб навести лад, треба мати повноваження. Тому я йду працювати на посаду президента, щоб мати важелі впливу, щоб не спостерігати, а навести порядок, тому що це моя країна. Я тут народився в цій країні, тут моя сім'я, діти, друзі. Я хочу, щоб вона була успішною. Чому поляки змогли, чому чехи змогли, словаки, чому всі вони сьогодні мають зовсім інший рівень ВВП? Чому ми постійно говоримо про наші перспективи? Тому що корупція, яка вигідна
високопосадовцям. Подивіться, будь ласка, хто є власники газотранспортних об'єктів в нашій країні, газових родовищ, хто в нас власники теплоенерго, власники партії. Це якісь самі люди, 20 приблизно сімей. Це є 1% нашої країни спільно з місцевими феодалами. А ваш Розенблат, коли на весь світ показували відео, коли він веде перемовини про хабарництво, всякі схеми, де він сьогодні? В тюрмі? Ні, він на волі. А Медведчук де? Який прямий агент Путіна? Він де сьогодні? Він хоче бути в українській поліції на високих посадах. Якщо ви станете президентом, вам доведеться домовлятися з цими людьми? Я домовляюся виключно в інтересах держави з тими, хто приймає рішення. А прізвище, яке я вам озвучив, з ними не треба домовлятися. Вони мають бути там, де має бути їхнє місце. З приводу ризиків, які має сьогодні держава на порозі виборів, під Верховною Радою знову стоять люди. Чи підтримуєте ви ті протести, які під Верховною Радою? Ну, питання, чи це протести волевиявлення людей, чи це їх хтось попросив прийти до Верховної Ради. Бо коли, наприклад, ми протестуємо проти ціни на газ високої, це є природньо, і в мене самого є запитання, а чому ми мали досвід в Україні видобутку орієнтовно 68 мільярдів метрів кубічних газу в 70-х роках, а сьогодні ми добуваємо тільки 20 мільярдів метрів кубічних газу, хоча там нам треба 32 для того, щоб країна нормально функціонувала. Чому ми не впроваджуємо технології енергозбереження максимально? Якщо займатися державою, мати державницьке мислення і політику, то дуже багато проблем стають не проблемами, а з того можна робити успіх. От ми з вами гордимося літакобудуванням, так? А ви знаєте, що за 3,5 роки ні один літак не випущений в нашій державі, ще 2 роки ні один не взлетить. А в кращі часи ми мали 15 в місяць на НДК Антонова. А суднобудування, скільки ми суден сьогодні випускаємо в нашій державі? А машинобудування, де легкові машини, які ми маємо випускати в нашій країні? А як без виробництва ви хочете, щоб наука розвивалася? А де кошти і бюджет мають поступати? Це все пов'язані речі. І тут основним чинником є довіра. А довіра буде тоді, коли ми будемо бороти корупцію. А сьогодні Луценко розказує балачки. От що він робить. Ваше завершальні слово. На жаль, вичерпано ефірний час. Те, що варто почути людям сьогодні, аби їхні крила не зовсім були опущені, все погано. Я дуже великий оптиміст. Я вірю в Україну. Я хочу збудувати країну, в якій хочеться жити разом. Я вас люблю, бажаю успіхів і процвітання. Слава Україні! Героям слава, спасибі вам за розмову. Дякую вам. Бажаю вам здоров'я, до зустрічі на СК1. Це був Андрій Садовий, лідер об'єднання «Самопоміч». Дякую вам за увагу, до наступної зустрічі на СК. Нехай вам щастить.